Доброго дня, шановні глядачі Твого міста. Всіх вітаємо, хто з нами сьогодні є. Починаємо тиждень із актуальних справ, із справ дорожніх. На диво, тепла погода у нас у Львові, як на початок грудня. Сьогодні фактично до 10 градусів тепла. І це добра нагода для того, щоб завершити ремонти, які відбуваються у нас у Львові. Зокрема, і ремонти дорожні. Так, тепер ми тут трошки почекаємо. Я знаходжуся на вулиці Замартинівській. Тут, власне, проводяться ремонтні роботи, і активно працює техніка, і, зокрема, йдеться зараз про перехрестя з вулицею Хімічною. Вулиця Замартинська, вулиця Хімічна. Як ви бачите, тут ще є достатньо багато робіт, які тривають, і ми зараз поспілкуємося і про це перехрестя, і загалом про вулицю. Я вам також перейдуся трохи по ній і покажу, що відбувається трошки пізніше. Але зараз ми поспілкуємося із Оксаною Юстиферовою, ВО, керівника ЛКП «Львів Автодор». Доброго дня, пані Оксано. Добрий день. Так. Розкажіть, будь ласка, на якому етапі зараз ремонт вулиці Замарстинівської, що відбувається конкретно і на цій ділянці, і на інших? Ремонт вулиці Замарстинської знаходиться вже на завершальному етапі. Ми прикладаємо всі зусилля, щоб до кінця цього року по цій вулиці проїхав трамвай, відновити роботу трамвая. Що зараз відбувається? Коло будинків Хімічна 2 і Замарстинівська ведеться, відновилися роботи по прокладанні колектору. Залишилося прокласти ще декілька труб каналізаційних, зробити каналізаційні колодязі, підключити будинки і, в принципі, земляні інженерні роботи вже завершені. Далі йде дорожнє полотно. Зараз інтенсивно, завдяки підрядній організації, субпідрядникам, нашим львівським ШРП, Галицькому, Залізничному, Личаківському прокладається бруківка. Ведеться замощення в сторону вулиці Торфяної і сюди до 51-го будинку, Замарстинівська, 51. Дуже плідно працює «Львівелектротранс», вони зварюють рейки. Зараз всі бригади направлені, сфокусовані коло АТБ в сторону Торфяної. І очікуємо до кінця цього року завершення цього складного об'єкту. Тобто фактично до нового року є шанс, що Замарстинівську закінчать, так? Так. Добре, дивіться, давайте ми зараз покажемо глядачам трошки ближче оце от складне перехрестя. І, власне, якщо подивитися на вулицю Замарстинівську, її довжину, я ще перейдуся по ній, власне, покажу, то тут роботи виглядають найменш, скажімо, довершені. От ця частина, де власне, розкопано на перехресті з вулицею Хімічною. І, якщо я не помиляюся, оцей будинок, який ми бачимо от, буквально за цим от синім туалетом, це вулиця Хімічна 2, з нього навіть мешканців виселяли, так? В чому була проблема, розкажіть. Так, дійсно, з цього будинку Хімічна 2 виселяли і наразі відселені мешканці, тому що коли в серпні місяця прокладався колектор коло цих будинків, були виявлені тріщини. Фронтальна стіна будинку трохи спускалася вниз, дала тріщини, тому роботи по прокладанню каналізаційного колектора були припинені, котловани були зариті і почалася процедура по відселенню мешканців. Ні, не спочатку, якби відселення мешканців. Спочатку було проведення, додатково була зроблена геологія, вивчалися ґрунти, які знаходяться коло цього будинку. І на основі цих ґрунтів, завдяки експертам, певним фахівцям, було розроблений проєктний план по виведенню цих будинків, Замарстинівська 51 і Хімічна 2, із аварійного стану. Так. Але Замарстинівська 51 більш в кращому стані, і мешканців не відселювали, відселили тільки від Хімічної 2. Після відселення мешканців почалися укріплені роботи цих будинків, і після завершення укріплення будинку Хімічна 2 розпочалися роботи по прокладанню інженерії, тобто каналізаційного колектора. Зрозуміло. Взагалі, на вулиці Замарстинівській, може, ми трошки ще перейдемося з вами, чуть-чуть буквально вперед. Скажіть, будь ласка, я знаю, що на Замарстинівській загалом була проблема і на початку робіт, і зараз, я так розумію, трошки з ґрунтами, з геологією. Так, були дуже пливуни. Були пливуни, якщо не помиляюся, що таке більш характерне для метро, ніж цей. Але все-таки, як собі давали раду з технічної точки зору отут? Як вирішили це питання? В минулому році, дійсно, від перехрестя Липинську, коли розрили котлован, побачили дуже велике прибуття води, були плавуни, довго вивчали цю проблему, робили також додаткову геологію.
І було прийнято таке інженерно-технічне рішення, робили ін'єкції. І завдяки цим ін'єкціям були зупинені води. І, ну, не зовсім, але призупинка цих вод була зроблена, угу. І це дало можливість прокладати далі колектор. Ага, зрозуміло. Тобто фактично відбулися якісь технічні такі моменти, бетонування додаткове, я так розумію, угу. І укріплення землі. Тобто загроз того, що відбудеться, наприклад, якийсь прорив, чи вулиця, скажімо, попливе, провалиться, немає, так? Немає. Угу. Добре, скажіть, що на завершення, наскільки ви задоволені якістю робіт, які проводить компанія УНУР? Я, якщо ви, як вже сказали, також і наші львівські шляхоремонтні підприємства також долучилися до цього, як підрядники. Якщо оглянути ті ділянки вулиці, де вже замощені, де є зроблений благоустрій, правда, вона дуже гарно виглядає. Навіть якщо пройтися по бруківці, яка зараз стелиться, ну, дуже гарно, дуже якісно працюють. І підрядна організація, генеральний підрядник ОНУР, і на супідряді, хто працює, і ШРП дуже гарно працюють і викладають бруківку, благоустрій. Взагалі всі роботи, які визначені в цьому проєкті. Угу, зрозуміло. Добре, дуже дякую вам. Тоді чекаємо відкриття Замерстинської повністю після Нового року і ще, надіюся, тут також перейдемося і покажемо. Добре? Добре, дуже дякую. Та, до побачення. До побачення. Та, до нагадую, що ми спілкувалися з Оксаною Стеферовою, ВО керівника ЛКП «Львівавтодор». Ми знаходимося на вулиці Липинського, і перепрошую, на вулиці Липинського ми ще не дійшли. Ми знаходимося на вулиці Замарстинівській, конкретно на перехресті з Хімічною, і як ви бачите, отут є такий глобальний об'єкт, над яким зараз проводяться роботи, такі ще, скажімо, досить глибокі, так? Бо в більшості, в іншій частині вулиці вже йдеться прокладання колії і бруківки. А тут ще займаються колекторами, трубами і ще все розкопано. Це пов'язане безпосередньо із проблемою, що будинок, біля якого я знаходжуся, оцей невеличкий, на вулиці Хімічна 2, він, власне, дав тріщину. Його фундамент був у дуже поганому стані, і його прийшлося укріплювати. Давайте ми з вами, дорогі глядачі, ще скоренько перейдемося з Замерстинівською. Хочу сказати, що в бік від Гайдамацької. Гайдамацька – це ось там, зараз там світить сонце, трошки важко щось побачити, але в цей бік, власне, конкретно йде бетонування, і зараз встановлюється колія трамвайна. Бруківки ще там не видно. Тут далі йдемо в наступний керунок, в бік вулиці Липинського, в бік вулиці Східної. Ось тут зараз ми бачимо, що проводяться ремонтні роботи. І тут якраз кладуть бруківку уже поверх бетон забетонованих плит. І поверх колія вже також є встановлена. Так, зараз я попробую знайти безпечний прохід. Сам знаходжуся тут зараз на об'єкті безпосередньо, бачите, є відгороджено окремо для пішоходів, тих, хто хоче проходити цією вулицею. А тут, як ви бачите, от йде ремонт, кладуть бруківку, а наступний, тут такий невеличкий кусочок лишився, де кладуть бруківку, а трошки далі вже бачимо роботи з прокладання бруківки завершені, вже там бордюри доробляють. Зараз ми подивимося. Ще активні роботи ведуться на вулиці, ближче до вулиці Торфяної. Ділянка вулиці Замерстинівської, скажімо, від Липинського, щоб ми нічого не пошкодили. Йдемо так. Вже ми частину, стрім тут робили частково, як ви пригадуєте, про ділянку, яку вже відкрили раніше. Але оцю ділянку ми бачимо вперше. Також цілий величезний житловий комплекс звівся тут на місці на вулиці по адресі Замерстинська 55Г. Як ви бачите, цілий житловий комплекс здоровений, поки тут ремонтували вулицю, також був зведений. Ремонтні роботи отут ведуться. Як ви бачите, вже є і колія, і бруківка. Трошки це все під чаром бруду, але ще процес триває. Є паркувальні кишені, що потрібно зазначити. Так вони виглядають. Тобто, конкретно, ось тут призначені місця для паркування автомобілів. Що це означає? Що по цій частині Замерстинівської з краю не будуть стояти автомобілі і заважати проїздові транспорту, що дуже насправді є позитивно, тому що ця проблема на таких наших вулицях, які відносно не дуже завантажені, як була Замерстинівська, це відносно, наголошую, часто було так, що тут паркування, нелегальне паркування, можна сказати, паркування, яке перегороджувало одну смугу руху, відповідно,
зменшувала пропускну здатність цієї вулиці і було некомфортно. Тут, знову ж таки, це питання, бачимо, вирішується. З правого боку є досить широкий тротуар. Зараз спробую його показати, бачите. Досить достатньо є широкий. Можна спокійно пройти. Вже він є зроблений. Вулиці вже, пішоходи по ньому ходять. Є також прокладена, бачимо, пониження. Є тактильна плитка на переходах. Влаштована. Переходи, щоправда, не є підвищені. Відповідно, трошки якісь такі, може, є нюанси, але так і є, як бачимо. Місце для дерев видимо і йдемо далі. Так, власне, цю ділянку ми ж вам показували. Зараз до неї дійдемо. Я не знаю, чи дойду я до Торф'яної, тому що це все-таки трохи великий шмат дороги. Але, як ви бачите, тут дороги, тут роботи в основному вже завершені. І відповідно тут чекає вже та частина вулиці на якісь такі дрібніші доробляння і на чищення, і вже буде готово до відкриття. Це станеться вже тоді, коли дороблять наступні частини, в тому числі і з хімічною на перехресті. Отак, є такі клумби передбачені, місце для висадки рослин, дерев. Також широкий тротуар з цього боку. Досить зручно буде ходити. В принципі, саме дорожнє полотно складається з двох смуг, як ви бачите. І трамваї і автомобілі будуть рухатися по одній смузі руху. І зараз ми якраз заходимо до цієї вулиці вже, до цього перехрестя, який ми вам раніше показували. Тут, нагадую, є зупинка острівного типу влаштована. Ця зупинка передбачає, що пасажири будуть сідати у трамвай, загалом у громадський транспорт. Безпосередньо на середині дороги, на спеціальному підвищенні. Тобто з одного боку, зараз ви побачите, з одного боку, якщо рухатися в бік до центру, зупинка знаходиться на тротуарі, а якщо рухатися від центру, в бік вулиці Липинського, зупинка є на спеціальному підвищенні. І це також сприяє заспокоєнню руху на цій ділянці дороги, раз. Плюс не треба було, знову ж таки, колія йде більш-менш рівно, як ви бачите, не потрібно було колію переносити ближче до тротуару і, відповідно, менше маневрів трамвай буде робити. Швидкість руху і зручність руху буде інакшою. Тож бачите цікавий знак трамвайної зупинки, тому що на цій досить вузькій платформі його встановили і, відповідно, він не заважатиме проходу. Ще пам'ятаю, коли робили тут стрім із представником громадської організації «Зручне місто» Юрієм Антоняном. Ми тут бачили також, що знаки спочатку ставили посередині, що ускладнювало прохід, але їх зразу ж виправили, поставили Г-подібної форми. Так, тож, перехрестя з вулицею Городницькою, тут вже все давно відкрито і бачимо, підходимо ми до тієї частини, яка йде від Липинського до Торф'яної. Трошки довгий у нас виходить стрім, але все-таки хочеться його також показати. Ми це все наживо робимо, як ви розумієте, нічого не монтуємо. Все, що ви зараз бачите, все я бачу також і на власні очі, і стараюся вам показати. Так, тут в тій частині вулиці бачимо, кишень для паркування не зробили. Зрештою, наразі автомобілі припарковані на частині смуги. Одній зі смуг тут, направду, дорога явно розширяється. Відповідно, будемо бачити, як воно колись запуститься і буде працювати, як тут відбуватиметься рух. Фактично, права смуга мала бути призначена для повороту на Липинського, тому думаю, що вона, мала бути би не запаркована, але вже як поїдуть сюди весь транспорт, поїде, будемо бачити, чи це спрацює, чи не спрацює, чи далі будуть тут стояти, в принципі, машини так стоять зараз. Бачите, отак воно виглядає. Таким чином. Дорога широка. І тут наразі, от ті, хто повертає, бо, до речі, вона вже відкрита. Тому можемо сказати, що вже бачимо, як воно працює чи не працює частково. Автомобілі, ті, що повертають направо, їдуть все-таки ближче до середини дороги. Тут ремонт проводили, нагадую, вже
давніше. Не тепер, це не свіжа ділянка. Ця ділянка ремонтувалася разом колись з вулицею Липинською, з вулиці Липинського. І тут вже, до речі, бачимо, покриття трошки постраждало. Вже знову ж таки, без оновлення, можливо, після зими і морозів тут будуть ще більші ями. Тому потрібно на це звернути увагу, звичайно ж. Так, от ми дійшли до перехрестя з Липинського. Пробуємо зараз також перейти на другий бік і відправимо ока, а може і навіть всіма двома покажу вам, що робиться на вулиці Трофімова. Там бачимо гори Путівки і роботу з викладання дорожнього полотна. Ну, погода справді сприяє цього року. 10 градусів тепла, як міг подумати. І, відповідно, є шанс нашим працівникам завершити роботи ще до кінця року. Бачимо, проводиться певна робота з освітленням і також з каблями, можливо, також і з трамвайними, не знаю. Бачимо, що тут робітники працюють конкретно зараз. І є також техніка на цій ділянці. Нагадую, що до вулиці Торфяної також їздив трамвай. Це була четвірка. Пізніше четвірка, власне, змінили маршрут. Вона приїздить до залізничного вокзалу, який у суботу відкрили для громадського транспорту. Трамвай поїхав. Можете самі затестувати, як там все зроблено. Будемо бачити, як, здається, якщо не помиляюся, п'ятий маршрут мав би сюди їздити. Або дев'ятий. От. Будемо, п'ятий тимчасово взагалі не курсує, дев'ятка їздить до вулиці Миколайчука, де кінцева є шістки. От так виглядає Замерстинівська її ділянка біля вулиці Липинського в бік Торфяної. Хочу зразу скоріше заакцентувати і сказати, що бачите, колії трамвайні зібрані є, якщо ви рухатися від центру в бік лівого боку вулиці, тобто трамвайна колія йде лівіше, конкретно зараз. Хоча я би сказав навіть ближче до середини, вона просто під брудом, її тяжко побачити, але зараз ми побачимо отут. От як говорила Олена Єстеферова, тут в районі АТБ ведуться конкретно роботи, укладається бруківка. Ой, перепрошую, щось трошки технічно у нас зачепив я кабель мікрофона, перепрошую. От укладання бруківки. Зараз. Кладуть бруківку. Доброго дня! Як погода допомагає роботі, ні? Сприяє? Бачите, бруківка, яка була тут, на Замерстинівській. Нагадую, вона була в кількох місцях також під шаром асфальту. І відновлюють. Йдемо далі. Тут у нас також роботи тривають. Бачите, отут видно частину трамвайної колії. Тут вона вже є встановлена. Тепер замощується бруківкою. Ще частина роботи тут ведеться біля магазину АТБ. Йдемо дивитися, що тут відбувається. І тут, нагадую, також є облаштоване, має бути розворотне кільце трамваю. Саме тут фактично є кінцева. Бачите, тут ще ведуться якраз роботи із колією, в тому числі. Зварювання, стиків. Тут роз'їзди. Також бачимо конкретно, що ми тут бачимо, що в принципі лишають частину колії в бік Замерстинівської. Далі от таким чином. Нагадую, ведуться також розмови про можливе продовження колії далі по Замерстинівській до вулиці Мазепи в ці власне райони. А на даний момент отак виглядає колія. Тут воно завершується. Ще йде процес. Вона ще не прикріплена до бетону.
до плит. Ще бачите, є кріплення, шурупи. Все ще, в принципі, процес триває. І також бордюри зараз кладуть на кільці конкретно. З проходом тут трошки, я бачу, до магазину є труднощі, але якось спробують організувати цей прохід. Загалом, ну це, на жаль, традиційна проблема, що коли йде ремонт вулиці, пішоходом, в принципі, відгороджують ділянку, але не завжди ця ділянка є зручна для проходу. Тому на це, напевно, ще треба звертати увагу, в тому числі під час ремонтних робіт у Львові. Так, тут також кладуть бруківку, зварюють перетин колій. Шанс побачити, як відбуваються роботи. Добрий день! Можете двох слова сказати, що ви робите, в чому полягає ваша робота конкретно зараз? Рейки кляпаємо. Кляпаєте рейки, так? На стику. Зрозуміло. А для того, щоб та рейка ліпше склепалася, треба її отак фактично обробити, так? Як що зробити? Це нестандартний перехід, не мусить робити. Нестандартний перехід? Ага. Зрозуміло. Тобто мають на увазі отакий от стик, так? Тривають роботи, не будемо заважати. Такі от кріплення трамвайні, а з цього боку також прокладається бруківка. Знову ж таки, прокладається бруківка. Добре, будемо завершувати наш стрім, отож. Так виглядає Замарсинське на даний момент. Очікуємо її відкриття. Тоді пройдемося знову з стрімом. І дякуємо, що були з нами. Залишайтеся своїм містом. Гарного всім тижня!